У селі Городок, що у Рівненському районі, вчора зайнявся житловий будинок. Про пожежу о 14-й годині на лінію 101 повідомили жителі вулиці Барона Штейнгеля. На місце виїхали рятувальники. Пожежа виникла в одній із кімнат житлового будинку мансардного типу. Щоб не допустити поширення вогню на інші приміщення оселі, рятувальники одночасно подали на осередок горіння два водяних стволи. Пожежу вдалося швидко локалізувати. Будинок був повністю врятований від знищення. Вогнем були пошкоджені меблі, речі домашнього вжитку та закопчені стіни в оселі. До гасіння пожежі залучалося 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки.